Але вже насувалася сила, яка своєю нахабною військовою міццю, як то кажуть, віджала собі український Крим і розпочала майже неприкриту агресію на Донбасі. Плечем до плеча, поруч з українськими армійцями, в цей надтяжкий момент стали добровольці. Перші добровольці саме з'явилися у 2014 році та стали на захист нашої держави разом зі Збройними силами і іншими військовими формуваннями.